Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І сьогодні в наших гостях провідний інженер лісового господарства Східного лісового офісу Державного підприємства «Ліси України» Микола Просяник. Вітаю вас. Також вітаю вас. Власне, сьогодні говоримо про програму президента України Володимира Зеленського «Зелена країна». Що вона, про що вона і як відбуватиметься заліснення так нашої країни. Тож, вам слово про програму детальніше. Дякую. В ході проведення лісокультурної кампанії, яка розпочнеться цього року, в лісових масивах Східного лісового офісу будуть створені нові ліси на площі 384 гектари. Значить, відтворення лісу буде проходити два етапи. Перший етап буде проходити весною, другий етап буде проходити осінню. Так називаємо лісові культури, які ми будемо створювати, буде створено шляхом садіння та висівання лісів. Тобто садіння буде створюватися шляхом посадки сіянців, саджанців, а висівання – це буде зібрані шишки, буде зібрані насіння і послідуючим висіванням. Як правило, висівання проводиться осінню. Значить, сказав, що на площі 384 гектари буде проведено. Значить, шляхом лісорозведення. Тобто лісорозведення там, де ліс не ріс. Тобто галявини, всякі неудоб'я і так далі. На цих площах буде проведено на площі 118 гектар. Також буде заліснена територія, яка вже була, на якій був ліс. Це в основному наше згарище. Знаєте, від пожеж гинуть наші насадження, потім їх вирубуємо і на місці ж садимо ліс. На цій площі, це площа 170 гектар. Буде відновлено ліс. А також ще таке є, як поняття природне поновлення. Тобто з мінімальним втручанням в лісові масиви виростає у нас ліс. Тобто з мінімальними агротехнічними заходами росте ліс. На площі 96 гектар будуть проведені дані роботи, і тобто ліс буде відновлений на площі 96 гектар ще. Що ми плануємо, які породи дерев ми плануємо посадити. Це будуть в основному лісоутворюючі породи. Лісоутворюючі. Це сосна, звичайно, дуб, ясен, горіх чорний, липа, клен, рабінія, звичайно. Якщо взяти по показниках, які це, значить, сосни звичайної, десь висадимо 1 мільйон, сосни паласа 200 тисяч, дуба, звичайно, 260 тисяч, ясена теж десь 200 тисяч, липи трошки менше, так як вона у нас не дуже рости, не хоче рости в наших умовах, десь 1005, клена гастролисного 24 тисячі і рабінії, звичайної 49 тисяч, десь 50 тисяч. Взагалі, планується висадити 1 700 000 нових дерев, так званих нових дерев. Це все буде проводитися в рамках, ця лісокультурна кампанія буде проходити в рамках виконання указу президента розробленої програми «Зелена країна». Дуже цікаво, от я це число 1 700 000 дерев,
А це для нашого регіону, мені здається, дуже багато і дуже важливо нашу територію озеленювати. Скажіть, будь ласка, от я зрозуміла правильно, більше будемо висаджувати сосну? Так? Так, більше сосну будемо висаджувати. Чому? Ні, угу. Як так, половину на половину. Можна сказати. Того мільйон і почти мільйон інших порід. Почти мільйон. Там 700 тисяч і 1 мільйон. Мільйон 700. Це ж важко було прорахувати, а саме як, де, що висаджувати, аби воно добре росло, в залежності від характеристик саме нашого регіону. Ми працюємо в рамках розроблених матеріалів лісоупорядкування, де вказано, які породи, де нам іменно висаджувати. За типом лісорослинних умов, за наявною площею, за її станом і так далі. Тобто ці рекомендації – це дослідження фахівців? Рекомендація розроблена в матеріалах лісоупорядкування. Угу. І відповідно оглядає монітори. Тобто можливі внесені корективи. Ви можете вносити корективи? Можемо вносити корективи, так. Я так розумію, що в залежності від регіону, дерева можуть бути різні. От, зокрема, для нашого регіону оцей варіант найкращий буде, так? Так. От, до прикладу, по лівому берегу Петриківської територіальної громади, там у нас в основному піски, там ми висаджуємо сосну звичайну. Також ми висаджуємо сосну звичайну по пісках Павлоградського, біля Павлограда. Там, де дозволяємо, садимо сосну звичайну. Де більш кращі ґрунти, там висаджуємо інші породи. Ну, у нас таких ґрунтів, щоб хороших немає. Все, що не придатне для ведення сільського господарства, знаходиться у нас. А коли безпосередньо почнемо висаджувати дерева? Ще раз. Коли почнеться висаджування навесні, коли саме? Значить, починається висаджувати, як дозволяє умови, так і починаємо висаджувати. У нас уже на даний момент підготовлено практично 200 гектар ґрунту. Вже було підготовлено в минулому році. Тобто, тільки за погодним умовом, тільки можна буде зайти, ми будемо висаджувати ліс. І чим раніше, тим краще. Я ж так розумію, і у сосни, у дуба, у горіха, у липи, у кожного дерева є своя специфіка висаджування, свої, там, наприклад, ділянки, да, які мають бути порожніми для розростання коріння і так далі. Чи враховували це і як багато фахівців будуть от саме займатися висадженням? Значить, висаджується у нас, ми плануємо десь відсотків 30, вручну, тобто під меж Колесова. Це йде два чоловіки, один з мечом, один направляється саджанці. І відсотка 70 це буде у нас створено механізованим способом. Механізованим способом це у нас спеціальні посадкові машини є, які агрегатуються з трактором. І садиться, там висаджується тракторист і ще три чоловіка. Два чоловіка на посадковій машині і один оправляється саджанці. І всі дерева – це буде от саме саджанці дерев, так будуть висаджуватися? Саджанці, це саджанці, так. Да. Угу. Я так розумію, чи всі саджанці вже закуплені або ні? Саджанці в основному ми вирощуємо на своїх розсадниках, тобто на окремо підготовлених ділянках. І висаджується у нас цих вирощує саджанці десь більше мільйона щорічно. Ну, ви кажете, де візьмете 1 мільйон 700
значить, щорічно вирощується, і в нас залишається ще, тому що посадка проводиться не тільки однорічними сіянцями, а й дворічними. Тобто ще з минулих років не залишилося, щоб на посадку цього року. На вашу думку, як покращиться загалом так навколишнє середовище, екологія нашої області, нашого регіону, коли всі ці дерева будуть висаджені, почнуть вже зростати, почнуть так позитивно впливати на наше повітря? Знаєш, це легені нашої планети. А для нашого регіону, ви знаєте, що у нас лісистість всього-навсього чуть більше 5%. І кожне дерево має свою цінність. Ще вас хотіла запитати детальніше про відновлення згорілих територій. Наскільки там будете щільно висаджувати саджанці? Значить, я вам говорив, що там висаджування, тобто відновлення лісу, ми плануємо на площі 170 гектарів. Відновлення лісу проводиться тими ж самими породами, які зростали до цього, до зрубів. Тому що якщо була там сосна, нашими соснутими садами. А старі дерева потрібно викорчовувати з корінням, чи пеньки можуть лишатися? Ні. Агротехніка вирощування, всі дерева там посаджені рядами. Тобто ми зрубали, а потім на даному етапі ми проводимо посадку між цих рядів, що були раніше. Ага, зрозуміло. Дуже вам дякую. Ще хотіли щось додати? Ні. Давайте дізнаємося, питання будуть, будь ласка. Скажіть, наскільки актуальна програма на сьогоднішній день і що сталося зі старими лісами і деревами? Значить, я вам говорив, що наша лісистість нашої області менше 5%. Значить, по науковим обґрунтуванням у нас лісистість області повинна бути 8%. Тобто, якщо виконаємо цю програму, ми значно підвищимо лісистість нашої області. Старі дерева, ми проводимо господарські заходи, тобто доглядаємо за ними, і наскільки можна, продовжуємо терміни їхнього життя. Зрозуміло. І таке питання, як ви плануєте займатися програмою в умовах, які склались на сьогоднішній день? Зараз я про замінення лісів та загалом території України. Значить, ми зараз є одне підприємство, одно підприємство, державне підприємство «Ліси України». І фінансування, і витрати, все буде вирішуватися в комплексі. Дуже вам дякую. Нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Миколою Просяником, провідним інженером лісового господарства Східного лісового офісу Державного підприємства «Ліси України». Говорили про програму президента, яка називається «Зелена країна», що безпосередньо мається на увазі, почули, будемо озеленювати нашу область, озеленювати, точніше, саме деревами, заліснювати, як правильно так казати. Тож, будь ласка, давайте берегти нашу природу і не нехтувати, власне, нею, бо це, як вже сказали, наші легені. Дякую вам за увагу, з вами був телеканал «Відкритий», зараз перемикаємось на національний марафон «Єдині новини».